Анастасія, шестикурсниця, каже, коли жила в гуртожитку, до іспитів завжди готувалася разом з подругою, переважно вночі. Мы вслух читали друг другу ответы на вопросы какие-нибудь, вот, или обсуждали, например, вот какой-то конкретный вопрос на зачет. В ход шли энергетики, шло кофе, я даже пила таблетки кофеина. В общем, не знаю, как-то так получается, что ночью учиться получалось лучше, чем днем. А ось третьокурсник Олександр, щоб не заснути, вмивається та п'є сік, іноді каву. Запевняє, головне – витримати переломний момент. Момент после, там, не знаю, часа-двух часов ночи ты сидишь и просто в какой-то момент мозг перестает воспринимать информацию вообще как-либо. Просто надо перетерпеть какое-то время, там может час, там перетерпеть полчаса, и потом оно в принципе все воспринимается дальше неплохо. Тетяна Горохова – викладачка. Коли була студенткою, готувалася до пар вночі. У неї були свої лайфхаки. Коли я дуже хотіла спати, я ставала в планку. Це реально, там 30 секунд, там якось, там, я не знаю, перезавантаження. Або дуже-дуже допомагає, коли ти змінюєш розумову діяльність на фізичну. Тобто, якщо ти нікому не заважаєш вночі, можна навіть потанцювати. Кава, елеутеракок, пуер, женьшень, шоколад або енергетичні напої. Які стимулятори вживати безпечно для здоров'я, а які можуть зашкодити? Лікарі запевняють, усі натуральні стимулятори вживати можна, але в міру. Адже багато чашок тієї ж кави може призвести до синдрому нервового перезбудження. Уберіть кофе, пойдіть краще, ті ж дрова покаліть, попригайте, візьміть скакалку, попригайте. Я навіть пацієнтам кажу, отожміться від пола, дайте фізичну нагрузку. Дуже добре знімає ту ж усталість вода. Йдіть, прийміть контрастний душ. А ось вживати енергетики медики взагалі не рекомендують, адже такі напої можуть викликати залежність та зайву вагу. Анна Слюсарова, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало».